Всем привет, ребята! Сегодня мы с вами на рыбалке на щуку. Ну, я пока стою типа ці летні жерлиці отакі. Бутылка, и там она бутылка. Ну, еще буду выставлять, пока остану две. Сразу хочу сказать главному, передать привет Ярослав Дивинский. Передаю тебе привет, спасибо, что смотришь мои видео. Подписывайтесь на его канал тоже, ребят. Ставьте лайки ему. Не забываем нажать на колокольчик. И Семенюк Богдан. Спасибо тоже, что смотришь мои видео. Передаю привет и тебе, и Ярославу. Спасибо, ребят, что смотрите мои видео. Тоже, ребят, подписываемся на их каналы. Ссылочку попробую оставить внизу под видео. Ну а мы будем ставить такие ловушечки. Взял с собой там в таком рюкзаке ловушек. Будем ставить, короче. Он живец наш плавает. Наловил. Ну, щучка гоняет. Мы будем пробовать ловить его. Все. Плыву устанавливать третью ловушку на щуку. Ну так, ребят, ще одна основна ловушка наша на щучку. Думаю, видно. І шукаю місце ще, де поставити ще одну осталося. А забув тільки, ребят, резинку надіти. Должна бути така тут резиночка. Грузило таке в мене. Грам 100, мабуть. І тройничок. Красний. Ну, тепер буду, мабуть, ставити поближче до лодки. Щоб потім, якщо що, поплести і надіти резинку. Завтра купити або вирізати з камери, або купити обичну канцелярську резинку. І надіть потім. Так що буду плести і ставити поближче до лодки. Все, ребят. Короче, я перебачив вже, я лодку прив'язав свою, вона ще там бутилочка видно, що лежить. Прив'язав, короче, до кришки, там якось приліпив, думаю, буде держатися. А зараз відправляюсь домой. Може, ще вийду завтра живця половити. Поставити в других містах, якщо завтра нічого не попадеться. Ну і вже післязавтра, так уже побачимо, як ми будемо ловитися. Якщо що, навіть можу ось з берега піти провірити, чи попало щось, чи ні. Так, положу поки весла тут. Так, ось це навіть видно. Так, ось одна, ось втора, ось третя, потім четверта, потім п'ята, і аж там аж туди далі шоста. Поставив я 6. Ну, поки бачу, нема, тишина пусто. Це, звісно, може достати. Думаю, ніхто їх не стире. Бо у нас є такі люди, що можуть і стирити. Серед білого дня. Ну, хоча стояли в мене раколовки, там неділю, мабуть, 2 або неділю, то не стирили, хоч всякі рибаки були, то ні. А це не знаю, ребят. Побачимо. Ну що ж, йдемо тепер домой. Ну, будемо тепер ждати щуки, ребят. Подивимося. Кажуть, ловиться на спінінг. Думаю, на живця піде. Увидим, что у нас там будет на следующей рыбалке. Все. Пока. До следующей рыбалочки.